Отже, після ухвалення Верховною Радою України тоді репресивних законів 16 січня Рафат Чубаров вказував, що в Меджлісі, усвідомлюючи свою відповідальність за долю всіх людей, що проживають в Криму, за мир і спокій на півострові, буде прикладено зусилля до того, щоб Україна не змогла сповзати до диктатури. І тоді в Криму розгортались проросійські і антимайданні настрої. І фактично була спроба такого розшатування, власне, ситуації, і тоді в Меджлісі вказували. Хотілося б сказати ще і про початок 90-х і процеси відродження кримсько-татарської культури як такої. Можна згадати, що за часів депортації, там, де радянська влада фактично намагалась витравити в самі згадки про кримських татар, про кримсько-татарську історію як таку, було суттєво обмежено радянським режимом, бодай якісь згадки про якесь культурне поле кримських татар. Були спроби тотальної русифікації, не було освіти кримсько-татарською мовою. І відродження, воно відбувалось навіть не завдяки, а всупереч. Спочатку масового повернення до Криму на початку 90-х років ХХ столітті, фактично, ми бачимо певний старт саме відродження і розвитку мови і освіти. Можна згадати, що в 1989 році завдяки ініціативі митців-активістів було створено, відновлено Кримсько-татарський академічно-музично-драматичний театр в Сімферополі. Тільки в 1993 році в Криму вдалося відкрити першу школу з кримсько-татарською мовою викладання. Пізніше кількість таких шкіл поступово збільшувалась. Приміром, всередині 2000-х років таких шкіл можна було б нарахувати вже 15 шкіл. Але якщо ми згадаємо те, що до Другої світової війни їх було 371, тобто зрозуміло, що 15 шкіл і класи з кримсько-татарською мовою викладання, це було доволі мало дійсно для відродження. Лише 16% учнів кримських татар у 2013 році навчались кримсько-татарською мовою. І тільки 39% від всіх учнів вивчали кримсько-татарську мову як предмет. Але, тим не менше, певний процес все ж таки йшов. В 93-му році утворився Кримський державний інженерно-педагогічний університет, куди вступала кримсько-татарська молодь. Було в 1990 році в Сімферопольському державному університеті відкрита кафедру кримсько-татарської мови і літератури. Створено доволі відомий кримсько-татарський фольклорний ансамбль «Крим». На початку 90-х почали відкриватись музеї. Так, в 1991 Кримсько-татарському краєзнавчому музеї відкрився відділ етнографії побуту народів Криму. Пізніше його було перетворено на етнографічний музей народів Криму. І там сформувався кримсько-татарський, кримчацький сектори. В Алупці на батьківщині Ахмедхана Султана в 1991 році було створено його музей. Він був двічі героєм Радянського Союзу. Сформувався також музей образотворчого мистецтва кримських татар, але фактично він, на жаль, з моменту створення там було проведено понад 120 виставок, майже 2000 експонатів. Але він просто десятиліття не мав належного приміщення, власне. При Бахчисарайському державному історико-культурному заповіднику було відкрито музей історії і культури кримських татар. Можна згадати Євпаторійський краєзнавчий музей, там, де відділ етнографії, де також є
питання, ну, пов'язані з відродженням історії, вивченням історії культури кримських татар. Дуже гостро в Криму стояло і питання топоніміки, да, тобто назв міст. Фактично 95% населених пунктів до депортації мали якби кримсько-татарські назви і були перейменовані радянською владою. І ці назви так і не були повернені, власне, і в Криму цьому чинився спротив. Протягом 90-х років до Криму поверталися кримсько-татарські письменники, поети, музиканти. В 92-му році кримсько-татарські письменники увійшли до складу спілки письменників України. І всередині 2000-х, ну, якби 26 кримсько-татарських письменників, поетів і драматургів от співпрацювала в рамках цієї спілки якби з іншими своїми колегами зі всієї України. Важливо також розбудова інституцій, співпраця з тими кримськими татарами, які не проживали в Україні, з кримсько-татарською діаспорою. 19 травня 2009 року відбувся перший всесвітній конгрес кримських татар, куди з'їхались кримські татари, які проживають в США, Канаді, європейських країнах. І це дозволяло розбудовувати гуманітарні зв'язки з співвітчизниками, сприяло, знову ж таки, відродженню і розвитку мови і культури кримських татар, відродженню культурних традицій. І сьогодні ми можемо говорити про відомих кримсько-татарських співаків, там пані Джамала, да, яка здобула перемогу на Євробаченні. Дуже потужні кінематографічні твори створюються сьогодні кримськими татарами, зокрема Темсі Таблаєвим, ну, дуже відомим в Україні режисером. І, зокрема, ці твори, вони також говорять і про історію, і про кримських татар, і про ті трагедії, які супроводжували цю історію, зокрема трагедія депортації сталінською системою, сталінською владою. І ці речі якби висвітлюються для більш широкого загалу, незважаючи на те, що вони багато років замовчувались фактично. Ну, фактично, початок незаконної окупації, захоплення Криму Російською Федерацією розпочалося 20 лютого 2014 року. Адже саме ця дата була розміщена на медалях за повернення Криму Міністерства оборони Російської Федерації. Тоді 26 лютого, можна пригадати, 2014 року, під стінами Верховної Ради Криму кримськими татарами, українськими активістами було проведено багатотисячний мітинг на підтримку територіальної цілісності за український Крим. Вже в 2020 році указом президента України Володимира Зеленського ця дата була встановлена саме 26 лютого як дата спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Тоді в ніч вже після цього мітингу 26 і 27 лютого 2014 року зелені чоловічки, тобто ну, фактично військові російської армії, але без офіційних ознак ну, на військових шевронах, захопили органи державної влади Сімферополі, захоплювались Сімферопольський аеропорт, адміністративні будівлі. В цілому окупація Криму відбувалася з активним використанням Збройних сил Російської Федерації. Такий фільм в Російській Федерації вийшов кілька років тому «Крим на шляху, шлях на батьківщину», де президент Росії Володимир Путін особисто визнав факт проведення військової операції з повернення Криму. І також дуже важливо якби знати, що незаконна окупація Криму дозволяє застосовувати міжнародні документи, положення міжнародного гуманітарного права. Тобто міжнародні правові норми, якими захищаються жертви війни, і викладено основні методи ведення війни. Одним з таких документів є Конвенція ООН про захист цивільного населення під час війни і протоколи до неї. Там існує певна низка правил.
тобто, зокрема, цих правил має дотримуватись Російська Федерація на території Автономної Республіки Крим, адже ця територія є нею окупована. Це питання і захисту прав людини, і питання збереження майна. Але в реальній ситуації ми сьогодні фактично бачимо репресії російської влади по відношенню до кримських татар, до українських активістів, тобто громадян України, які проживають в Криму. Відбулося з боку Російської Федерації фактичне спонукання до набуття громадянства Російської Федерації. Чому? Тому що без цього російського паспорту ви не зможете фактично жити в Криму сьогодні. Відбулося масове привласнення майна як юридичних, так і фізичних осіб, державного майна. Відбувається те, що називається заміщенням населення, тобто такі активні міграційні процеси з Російської Федерації. Ми бачимо і руйнацію культурної спадщини, зокрема кримсько-татарської національної спадщини, так звана не реставрація, фактичний ремонт Бахчисарайського палацу, мечеті в Бахчисарайському палаці, а цей об'єкт був внесений до списку, який би міг бути включений в Всесвітню спадщину ООН. Тобто дії Росії, вони фактично призводять сьогодні до зриву відповідних планів, які існували під час під час тоді України, тих процесів, які проводились. Отже, фактично 16 березня 2014 року російська влада провела так званий референдум в Криму, який не визнано світовим товариством. Референдум стосувався приєднання Криму до Російської Федерації і відбувався в умовах присутності російської армії. Тоді фактично 18 березня було прийнято рішення про так зване приєднання Криму до Російської Федерації, прийнято в Російської Федерації, але цей акт так званого приєднання анексії, він взагалі не визнаний сьогодні в світі, і в тому числі і міжнародними організаціями. Тривав громадянський спротив окупації, проводились мирні заходи кримських татар, кримсько-татарських жінок. Приміром, можна пригадати, що 8 березня 2014 року десятки тисяч кримських жінок, кримсько-татарських жінок по всьому Криму вийшли на акції проти війни, російської окупації за мир і єдність України. Тоді антивоєнна акція проходила саме за ініціативи кримсько-татарських жіночих організацій за погодження з Меджлісом. І взяли в ній участь жінки різних національностей. Тоді Меджліс кримськотатарського народу не підтримали дії Росії, псевдореферендум, і у зверненні 28 лютого 2014 року глава Меджлісу кримськотатарського народу Рафат Чубаров вказував, що в Меджлісі не визнають новий кримський уряд і вимагають військових повернутися в гарнізони з вулиць Сімферополя. Зазначалося, що всі дискусії щодо відносин між Україною і Росією повинні перейти на дипломатичну ниву, замість офіцерів і солдатів повинні говорити дипломати. Вже в лютому 2020 року в заяві Меджліса йшлося, що 6 років тимчасової окупації Криму не зламили волю кримськотатарського народу і значної частини жителів Криму різних національностей. Вони залишаються вірними українській державі і відданими своїй землі. І відповідь фактично на це з боку Російської Федерації. В травні 2014 року лідеру кримськотатарського народу Мустафі Джемілєву було заборонено в'їзд до Криму. Відбулася 3 травня 2014 року акція зустрічі Мустафи Джемілєва, в якій взяли участь майже 5 тисяч кримських татар. Це була мирна акція, фактично протестна, але тим не менше тоді російська армія не допустила її проведення, і після цього близько 100 кримських татар було оштрафовано. Затримували кримських татар, які вийшли на такі одиночні пікети щодо підтримки цієї акції в травні 2014 року. Фактично,
Через рік після мітингу за єдність з Україною, 26 лютого 2014 року, вже в 2015-му російські окупанти відкрили кримінальні справи проти кримських татар. Вони отримали таку назву «Справа 26 лютого». Загалом було заарештовано 7 кримських татар і кілька осіб було обвинувачено без арешту. Тоді члени Меджлісу Ахтема Чийгоза вже в 2017 році за цією такою квазі-справою було засуджено на 8 років колонії, власне. Було також затримано і пана Ільмі Умерова, другого заступника голови Меджлісу. Його було ув'язнення, фактично за заперечення законності окупації. І тільки через певний час, завдяки в тому числі допомоги турецької сторони, відбувся фактично обмін пана Ахтема Чийгоза і пана Ільмі Умерова, і вони змогли повернутися в Україну, але не мають можливості сьогодні бути в Криму. 26 квітня 2016 року з боку Російської Федерації Меджліс фактично підпав під заборону. Тобто Меджліс кримсько-татарського народу було визнано екстремістською організацією, заявлено, що Меджліс кримських татар веде антиросійську діяльність на догоду Заходу. Судова справа містила кілька томів в дусі 1930-х років радянського режиму. І також Міністерство юстиції Росії внесло Меджліс кримсько-татарського народу в перелік громадських об'єднань, діяльність яких припинено у зв'язку зі здійсненням ними екстремістської діяльності. Отже, можна пригадати, що сьогодні в оцінках міжнародних організацій, зокрема у доповідях Управління Верховного комісару ООН з прав людини, висвітлено випадки залякування правозахисників, придушення і накомислення та винесення вироків у кримінальних справах проти кримських татар за ймовірне членство в релігійних мусульманських групах, заборонених в Російській Федерації. Можна пригадати спротив окупації в особі активіста Рішата Аметова, який в березні 2014 року був викрадений та вбитий, і який виступав проти окупації Криму. 18 травня 2018 року йому посмертно було надано звання Героя України. Зникнення людей також відбуваються в Криму. Можна пригадати справу члена Бахчисарайського міського меджлісу кримськотатарського народу Ервіна Ібрагімова, який зник 24 травня 2016 року, і його не можуть знайти досі. Отже, в Криму фактично фіксуються сьогодні численні обшуки кримських татар, кримсько-татарських родин, арешти, насильницькі зіткнення. Зокрема, станом на червень 2020 року в Криму утримується 94 українських політв'язних, з них 70 – це кримські татари. І інкримінуються різні статті, і начебто екстремізм, і участь в релігійних громадських організаціях, діяльність яких заборонено в Російській Федерації, і участь в несанкціонованих мітингах та демонстраціях. Також з боку Російської Федерації фактично забороняються такі заходи кримсько-татарських активістів щодо вшанування річниці депортації кримсько-татарського народу 18 травня. І згортається діяльність незалежних кримсько-татарських засобів масової інформації. Зокрема, в 2015 році фактично було вичавлено з Криму АТР, телеканал АТР, і дитячий канал Лялі, які продовжили свою роботу вже на території України, власне, перебувають в Києві. І можна говорити сьогодні і про ті тенденції, на тлі яких сьогодні розгортаються події в Криму. Це і посилена мілітаризація Криму з боку Російської Федерації. Причому ця мілітаризація відбувається не тільки через збільшення військової техніки,
техніки, але і мілітаризація молоді, створення там кадетських класів, юн армія, тобто мілітаризація і розмови там про різні загрози там на рівні різних колективів в Криму, які сьогодні перебувають. Тобто ця посилена мілітаризація, особливо молоді, і акцентування там на перемогах в Другій світовій війні, Великій Вітчизняній війні, вона також якби є однією з таких провідних тем агітації сьогодні в Криму і створення там певного такого морального клімату. Щодо питання корінних народів, вже після старту незаконної окупації 20 березня 2014 року Верховна Рада ухвалила постанову, якою фактично було визнано кримських татар корінним народом Криму і України, що дозволяє нам сьогодні розвивати цю тему, тобто ухвалювати відповідне законодавство, і якби ця комунікація має вже відбуватися на новому рівні, незважаючи на ті виклики, які пов'язані з сьогодні незаконною окупацією Криму з боку Російської Федерації і переслідуванням кримсько-татарського політичного руху, тобто переслідуванням незгодних з тими сценаріями, які сьогодні в Криму розгортаються. І ще по виборам. Власне, проблема представництва кримських татар в 90-х роках дуже гостро стояла тоді перед кримським суспільством, перед самими кримськими татарами. І фактично тільки після протестних акцій кримських татар в вересні-жовтні 1993 року ці протестні акції носили абсолютно мирний характер, тобто це був ненасильницький спротив, але кримські депутати проголосували за те, що всі парламентарі обиратимуться за принципом першості, і потім було доповнено цей закон, згідно з яким на один термін виборів Верховної Ради Криму наступного скликання 14 мандатів було надано представникам кримсько-татарського народу, по одному вірменським представникам, болгарському, грецькому і німецькому, тобто представникам народів, депортованих з Криму в 94-му році, і раніше. Так. Отже, тоді присутній на тодішній сесії заступник глави Меджлісу Рифат Чубаров зазначав, що здоровий глузд переміг і більшість депутатів працює на стабілізацію ситуації. В той же час в документах Меджлісу вказували, що гарантовано кримським татарам число мандатів значно нижче того рівня, який би дійсно дозволяв захищати інтереси кримських татар на цих політичних прошарках. Отже, підводячи такі певні підсумки, зрозуміло, що про всі особливості ситуації в Криму, історії кримських татар, розвитку кримсько-татарської культури неможливо говорити тільки в такій одній лекції, і це потребує багато досліджень, багато текстів, але тим не менше можна зазначити, що дійсно процес повернення, власне, на початку 90-х, процес інтеграції, який триває і сьогодні, навіть незважаючи на незаконну окупацію Криму з боку Російської Федерації, він фактично означає собою таку нову глибоку віху в історії кримських татар. І дуже показово, що рух кримських татар, політичний рух кримських татар, активізм кримських татар, він протягом 90-х значною мірою був не зовсім оціненним. Чому? Тому що він носив ненасильницький характер і
будувався і ґрунтувався на європейських цінностях, євроатлантичних цінностях. І от ці спроби дестабілізувати ситуацію в Криму такими гібридними методами в 90-х, вони, зокрема, і через це не увінчались успіхом, через такі ключові позиції кримських татар і підтримку української незалежності. Сьогодні, незважаючи на ті негативні сценарії, які в Криму сьогодні розгортає Російська Федерація, незважаючи на загрози, на те, що Російська Федерація сприймає тільки лояльні організації, власне, зокрема і представників національних меншин корінних народів, кримські татари дійсно чинять опір намаганням Російської Федерації там щодо фактичних таких асиміляційних речей, пов'язаних з ними. І не треба применшувати сьогодні ті виклики і загрози, які стоять перед кримськими татарами сьогодні в Криму. І мені здається, що наше спільне завдання сьогодні допомагати відродженню кримських татар, незважаючи на ті обставини, становленню, відродженню, розвитку кримсько-татарської культури і мови, і тому міжкультурному діалогу і інтеграції, які все ж таки відбуваються попри все.